Робота над муралом розпочалася тиждень тому. На стінах школи можна побачити космічні простори Всесвіту, планети та навіть прибульця. Ідею зобразити космос запропонував художник Роман Халілов. Оскільки школа у нас знаходиться у мікрорайоні «Космос», і це музична школа, а музика – це універсальна мова для всього Всесвіту. Тому тут у нас така тема. Зараз ми дізналися, що директор школи – музикант-духовик. І ми створили головного персонажа на муралі. Він грає на трубі. Над створенням муралу працюють два митці. Це сам Роман Халілов та його помічник Олексій Захарко. 26-річний Олексій каже, працювати над створенням стінопису нескладно, адже раніше вже розписував фасади будинків. За словами Олексія Захарка, на стіну вже нанесли ескіз. Нині черга фонових фарб. Загалом у процесі створення муралу художник виокремлює декілька етапів. Ми ґрунтуємо поверхню для самого початку, потім наноситься перший фоновий слой білий колір, щоб наступні кольори більш, скажімо так, прогнозовано лягали на фасад. Потім розмічається ескіз, всі контури, нюанси, якісь вже потім доганяються. Потім по наміченому ескізу наносяться основні базові кольори, як фонові теж. Уточнюються всі контури, вся композиція вже підганяється по місцю, тому що фасад завжди диктує своє. І потім вже ми будемо забивати остаточним кольором, там нюанси відтінку і ефекти. Не те, що я тільки що казав на тему того, що фасад диктує своє, тут по ескізу проходить лінія планети у цьому місці, потім ми подивилися, що так не дуже гарно виходить і треба композиційно переміщуватися це трошки в сторону і будемо зараз шукати лінію, де буде проходити цей об'єкт. Кондиціонери на фасадах – це зло, вони завжди портять все, що тільки можна. Особливо, коли їх вішають після того, як затверджений ескіз. Художники пишуть стінопис акриловою фарбою. На її придбання використали близько 40 тисяч гривень. Музикальна школа вже существує в Комунаровському районі більше 40 років. Музичній школі нашій більше 40 років. Музична школа – це творчий об'єкт. Він розвиває мистецтво, творчість у дітях. У нас є музичне відділення і художнє відділення. Мурал – це перш за все сучасне мистецтво. І це приваблює дітей до нового творчого розвитку. Я думаю, що всім дітям сподобається, тому що перш за все ми плануємо зробити і зустріч з художником, що створює у нас цей мурал. Запорізькі митці створюють стінопис у рамках проєкту «Сучасне мистецтво для покоління Z», за яким у 2019 році вже з'явилися три мурали. Це проєкт, який реалізує громадська організація «Культпрожектор» за підтримки міської ради та департаменту туризму і культури. І того року ми дуже були задоволені стартом такої класної ідеї, такої події, і тому в цьому році ми продовжили. Музична школа номер 8 на космосі – це один із об'єктів. По-перше, забажав її директор, це Геннадій Скрипніков, сказав, нам надо. І по-друге, у нас взагалі є бажання на всіх школах мистецтв зробити мурали, зробити сучасний публічний арт. У нас там загалом планується 6 муралів, які будуть реалізовані до жовтня місяця. Мурал художники планують завершити протягом наступного тижня. Останній етап – покрити стінопис захисним лаком, аби він якомога довше зберігав первинний вигляд. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.